І сьогодні хочу поговорити з вами на тему, навіщо Ісусові церква. Ви знаєте, на день народження є така дуже гарна приказка про день народження. Мабуть, хтось з вас чув вже про цю приказку. Я не говорю, що вона стосується нас з вами і стосується безпосередньо моєї ситуації, але на день народження говорить так. Тільки в свій день народження дізнаєшся, скільки на світі непотрібних речей. І от я не говорю, що це про мій день народження чи про ваш. Я хочу до теми прив'язати це питання. Церква Божа, вона потрібна Христові чи ні? Вона належить до тих речей, які необхідні, потрібні. Чи вона десь там в шкалі цінностей займає якесь місце, там, енне місце? Головна ціль Христа. Щоб дати відповідь на запитання, чи потрібна Христові церква, потрібно спочатку знайти відповідь на запитання, що ж таке церква? Так чи ні? Якщо ми говоримо про те, чи потрібне комусь щось, потрібно вияснити, що це. А вже тоді робити висновки, воно потрібне чи не потрібне. Так що таке церква? Я запрошую вас взяти Біблію, і ми прочитаємо перший текст, на який хочу звернути вашу увагу. Записаний в першому посланні до Тимофія, 3 розділ, 15 вірш. 1 Тимофія, 3:15. А коли я спізнюся, старший пастор, апостол Павло пише молодому служителю Тимофію і каже, а коли я спізнюся, то щоб знав ти, як треба поводитися у Божому домі, що ним є церква Бога живого, стовп і підвалина правди. Що є церква? Давайте подивимося в цьому тексті, скільки є визначень, що таке церква. Дім Божий, так чи ні? Так. Стовп і підвалина істини. Церква Бога живого. Скільки цікавих визначень. Ви знаєте, коли я завершував служіння в інституті нашому в Бучі, в УГІ, Українському гуманітарному інституті. І тоді від інституту ми мали можливість поїхати по місцях реформації. От така дуже цікава трапилася нагода відвідати ті місця, де от відбувалися найактивніші події часів реформації, початку там 15 століття і далі, як розвивався той рух, який в певний час спричинився і до виникнення нашої церкви адвентистів сьомого дня. І в рамках цієї поїздки ми відвідали дуже багато дуже цікавих церков, храмів, побудованих століття тому назад. І однією з найтаких величніших споруд, які нам прийшлося відвідати, це був храм Святого Петра у Римі, у Ватикані. Це неймовірного розмаху будівля, розмірів. І коли ти стоїш там, дивишся на ці стіни, дивишся на ці колони, і ти думаєш, невже це могла побудувати людина? Ці стовпи, ці підвалини, які закладені в фундамент цієї грандіозної будівлі. Чи про це говорить Павло Тимофію, коли каже, щоб ти знав, як себе поводити треба в церкві Бога живого, яка є стовпом і підвалиною істини? Чи оці велетенські камені, чи ці потужні колони є церквою Бога живого? Там теж є підвалини, там теж є колони, стовпи. Тільки не завжди там є що? Істина. Істина, а значить і живий
Бог. Так що таке церква? Це не стовп і не колона просто побудована з каменю. Це стовп і колона, це підвалина істини. Що ж таке підвалина ця істини? Тут теж написано, Павло каже, це дім Божий. Ми зараз знаходимося з вами в домі Божому, так чи ні? Ну, може, тут не такі грандіозні колони і не такі грандіозні підвалини. Але теж є. Чи це є дім Божий? Ось, може, це приміщення є дім Божий, якщо не в Ватикані дім Святого Петра? Тут є істина. Ми сповідуємо істину, біблійну істину. На цьому стоїмо, інакше не можемо. Так, може, ось це є церква? Що скажете? Що таке церква? Чи потрібне Богові ось це приміщення? Може, там то вже навряд чи потрібне. А це? Чи про цю церкву говорить апостол Павло? Запрошую вас відкрити ваші Біблії. Ми прочитаємо ще один вірш. Дії святих апостолів. 17 розділ, з 24 по 25 вірш. Навряд чи в цьому тексті йде мова про щось схоже на церкву Петра в Римі, але тут також цікава інформація. 17 розділ. 17 розділ з 24 по 25 вірш. Павло в Афінах проповідує і говорить: Бог, який створив цей світ і все, що в ньому перебуває, бувши Господом неба і землі, проживає не в храмах рукою збудованих. І він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. Чи потрібні Богові рукотворні храми? І чи є вони церквою Бога живого? Апостол Павло дає чітку відповідь. Ні. Це ці будівлі, якими би вони не були величними і красивими, не є церквою Бога живого. Вони можуть бути місцем зібрання, але це не є церква. Що ж тоді таке церква? Що ж є тоді справжнім храмом, справжнім домом Божим, який потрібний нашому Господу? 1 Коринтян 6:19. Хтось може зразу сказати на пам'ять ці слова, бо вони є відомими. 1 Коринтян 6:19. Підкажу вам. Ви є хто? Храм Бога живого. А далі? Можна російською, не проблема. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то є храм Святого Духа? Що живе він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої? Дім Божий. Дім Божий, в якому перебуває Дух Святий. Що це є? В якому перебуває Бог? Кожен з нас. В цьому ж посланні, в третьому розділі, Павло ще раз підкреслює цю саму думку. 3:16, 1 Коринтян. Чи не знаєте ви, що ви Божий храм? І Дух Божий у вас пробуває. Ми з вами. Божий храм. І Дух Божий в нас пробуває. Що є церквою Бога живого на сьогоднішній день? Не будівлі, які мають стовпи і підвалини, не прекрасні величні храми, збудовані людським генієм. Церква, яка є стовпом і підвалиною істини, яка є домом Божим, кожен з нас. Це ми з вами. Ну, а тепер задам питання по-іншому. Навіщо Богові ми?
Навіщо Богові ми? Ми йому потрібні чи ні? Я запрошую вас відкрити Євангеліє від Івана, 15 розділ, 16 вірш. І ми прочитаємо коротесенький текст, але в ньому є аж 4 причини, навіщо Богові потрібні ми. Це сама відома причина, але іноді вона випадає з нашої уваги. Івана 15, 16. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас. І вас настановив, щоб йшли ви і приносили плід. І щоб плід ваш зостався. Щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в імення моє. Церква Бога Живого має багато інших різних цікавих порівнянь в Біблії. І одне з найвеличніших, найпрекрасніших, яке напряму відноситься до людей, до Церкви Божої, порівняння, яке використане в Біблії, це наречена Ісуса Христа. Навіщо хлопцеві наречена? Потрібно чи ні? Щоб збудувати сім'ю, щоб народити дітей, щоб побудувати щасливу сім'ю, подарувати щастя їй, отримати щастя від неї і щоб бути благословенням один для одного. Христос каже, і я вас вибрав. Я вас вибрав в цьому світі. Ви мої. І в мене для вас є план. Який? Щоб ви йшли. Щоб ви приносили плід. І щоб цей плід був збережений. І щоб в нашому житті збулася Божа обітниця. А можна не йти? І куди йти взагалі? Куди йти? Христос каже, я вас знайшов в цьому світі, я вас вибрав, я вас настановив, щоб ви йшли. Куди йти? Тут же ж не написано. Нікого не нагадує вам? Так, дякую, дякую, брат Дмитро. Христос каже, прийдіть до мене. Перше, куди нам треба йти, це прийти до Ісуса, правда? Але ми вже з Ісусом. Він каже, я вас вже знайшов, я вже вас вибрав, я вже вас покликав, а тепер я вам кажу, йдіть. Куди? Ще раз задаю питання. Я перевіряю, як ви суботню школу проходите. Куди? Ви нікого не нагадує, кому Бог сказав, тепер йди. А він каже, куди? Авраама Бог покликав, щоб він пішов. Авраам, мабуть, теж сказав, Господи, куди? А він каже, іди, а я тебе приведу, куди треба. Коли ми читаємо ці слова, перше, що у нас виникає в свідомості, як у адвентистів сьомого дня. Коли ми чуємо поняття слова «іди», ми розуміємо, що куди нас відправляє Христос. Це та вістка, та заповідь, яку Ісус залишив нам перед тим, як піти на небо. Ідіть і що? Проповідуйте Євангеліє по всій землі. Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, і навчаючи зберігати все, що я вам заповів. Як ви думаєте, чи це найголовніше те, що закладено в ці слова? Я вас вибрав, покликав для того, щоб ви йшли. Чи тут закладена ось ця в першу чергу істина? Іти по всіх планетах, чуєте, вже в мене вселенський масштаб, розмах. По всіх кінцях землі, по всіх містах і селах. Я не просто так почав з Авраама. Коли ми чуємо про покликання Авраама, і коли ми чуємо питання, навіщо Бог покликав Авраама і вивів його з Уру, з Харану, ми завжди відповідаємо правильну відповідь. Для чого Бог вивів Авраама і вибрав Авраама?
Для чого? Дати йому землю. Зробити батьком всіх віруючих, правильно? І щоб поширити знання про Бога по всій тій землі, так чи ні? Щоб зберегти знання про Бога. Так. І церква Богові для цього потрібна. Щоб донести вістку спасіння до всіх племенів, народів і язиків. Але перша причина обрання Авраама, знаєте яка? Благословляться всі народи, цілком вірно. Я хочу, щоб ми цей текст прочитали. Буття, 18 розділ, з 18 вірша. До речі, його легко запам'ятати, Буття 18:18. І я завжди цей текст, коли шукаю, трачу дуже багато часу, щоб його знайти. Бо чомусь симфонія, навіть цифрова симфонія в телефоні, знаходити його не хоче. Але ми зараз його прочитаємо. Бо ж Авраам справді стане народом великим і дужим, і в ньому благословляться всі народи. Це так, і амінь. І далі Господь пояснює, навіщо ж він вибрав Авраама? Бо вибрав я його, щоб він наказав синам своїм і домові своєму по собі, і будуть вони дотримуватися дороги Господньої, щоби чинити справедливість та право, а то для того, щоб Господь здійснив на Авраамові, що сказав, був про нього. Зверніть увагу на ці слова і порівняйте їх з Івана 15:16. В Івана 15:16 Христос озвучує 4 причини, щоби ми йшли, щоби приносили плід, щоби цей плід був збережений і щоби ми отримали обіцяне Богом. Давайте подивимося на ці слова про Авраама. Авраам стане народом великим. 19 вірш. Бо вибрав я його, щоб він що зробив? Наказав синам своїм. Домові своєму по собі. Де тут йде мова про всі народи, племена, язики? Для чого Бог вибрав Авраама і покликав його? Я хочу, щоб ви зараз уважно вслухалися в ці слова. Він вибрав Авраама і покликав його з конкретною ціллю. Перш за все, наказати синам своїм. І домові своєму. Чуєте? Своїм синам. Своєму домові по собі. Там так і написано. По собі. Що це означає? По собі. Мене вже не буде, а мій дім, мої сини, мої нащадки, мої потомки будуть триматися Господа. І будуть вони дотримуватися дороги Господньої, щоб чинити справедливість і право. Дивіться, що каже через Івана Христос. Пішли, принесли плід. Про який плід в житті Авраама в першу чергу сказано? Про який плід? Сини його, родина його, дім його. І далі написано, щоб їхній плід був збережений. Ох, як багато сьогодні чого здобуває людина, але найцінніше і найдорожче втрачає. На суботній школі ми сьогодні про що говорили? Пам'ятний вірш, який був. Який толк? Яка користь людині, якщо вона здобуде увесь світ? Піде і буде проповідувати аж до останнього краю землі. Але кому пошкодить? Душі своїй пошкодить. Христос розставив дуже цікаво пріоритети. Перше місце – для чого він нас покликав з цього світу? Щоб ми йшли за ним, передати знання про нього не всьому світу, а в першу чергу кому? Своїм дітям, своїм синам, їхнім синам по нас. І щоб вони зберігали вірність Господу, трималися завіту Господнього. Який толк, якщо ми будемо здобувати
прихильників навіть Христові, там, сям, а загубимо своїх дітей. Перша наша місія, як Церкви Божої, зберегти своїх дітей і заповідати їм ходити дорогою Господньою. Чого би це нам не коштувало? Ресурсів, часу. Десь, можливо, пожертвувати якоюсь роботою в певний момент заради дітей. На Молитовному я згадував це порівняння, як один бізнесмен, великий, крутезний бізнесмен, мільйонер, величезна корпорація, керівник, і каже, в мене є телефон. Телефон, який знає тільки декілька людей. Це самі ближчі мої партнери по бізнесу. Їх декілька. Їх не є багато, їх там 2-3. І вся моя сім'я, жінка, діти, внуки. Яким би я не був зайнятий, вони можуть набрати цей номер і додзвонитися до мене під час будь-якої найважливішої конференції. Тому що це для мене, каже, найважливіше в житті. Яка користь людині, якщо вона набудує храмів, проведе євангельських програм, а втратить найближчих своїх синів. Каже, щоб плід наш був збережений. Ісус Христос сказав колись прекрасні слова в Євангелії від Івана 18:9. Пам'ятаєте, це молитва Ісуса безпосередньо перед завершенням Його місії. 17 розділ, 18 розділ – це вже час страждань Христа. 17 розділ – Його первосвященницька молитва за церкву. За учнів. В 18 розділі Ісус говорить, 18:9. Коли прийшли Його схопити, Він каже, ви шукаєте мене, то дайте цим відійти, щоби збулося те слово, що Він сказав, я не втратив нікого з тих, кого дав ти мені. Щоби плід був збережений, наш плід. І щоби ми отримали обіцяне Господом. Зверніть увагу, в історії Авраама, покликання Авраама, де Господь каже, для чого я його покликав, Господь озвучує це. Це для того, щоб Господь здійснив на Авраамові, що сказав був про нього. А що він про нього сказав? Найважливіше, згадували це місце. Для чого Бог вибрав Авраама? Щоби в ньому благословилися всі народи. А тепер увага, увага. Ключове питання. У якому поколінні Авраама народився Месія? Скільки пройшло? 42 покоління. 42-е після Авраама. Як це стало можливим? Що в 42-му поколінні Авраама збулося обіцяне Господом? Як це стало можливим? Не в першому поколінні, не в другому, не в третьому, навіть не в четвертому чи в п'ятому. Ви знаєте, в якому поколінні Адама стався потоп? Його потомки знівелювали все, що знали про Бога, до нуля. 10-те покоління. А в якому поколінні Авраама прийшов Месія? 42-е. То зумів Авраам виконати те, що його, для чого його вибрав Господь? Це нам не вкладається в голову. Коли ти починаєш ці цифри співставляти, цифри – річ вперта. Математика. 10-те покоління Адама знищило все, що знало про Бога. Лишився один Ной. Авраам зумів передати своїм нащадкам. Зберігали, відпадали, було багато різних, всього різного. Але знання, те, що заповідав він своїм синам, їхнім синам, зберігалося. Тому перша причина, для чого Бог вибрав нас з вами як церкву, це не перевернути весь світ в місіонерському плані, а в першу чергу
досягти своїх дітей. Чому ми робимо такий акцент? Тому ми запрошуємо і кажемо, шановні батьки, залиштеся після служіння ось в тому кінці залу, тому що саме там буде йти розмова про те, як організувати вашу малечу від 0 до 5, щоб вони могли тут, в цьому місці, в Домі Божому, яким є каміння це, збиратися пізнавати Господа живого Бога. З такого віку маленького. І скільки лишилося? А ніхто не лишився. Господь говорить, батьки, якщо ви не подбаєте про своїх дітей, не збудуться обіцяні Богом обіцянки. Місія і призначення церкви на землі не буде збережена. Я перейду зараз ще до одної сфери, але хочу, щоб на цьому акцент таки був поставлений. Дорогі мої, якщо ми не подбаємо зараз про своїх дітей, від найменших і до старших, до молоді, якщо ми не вкладемо свою душу туди, потратимо свій час, ресурси, яке 42-е покоління збереже пізнання того, що знаємо ми з вами? А так не хочеться. І невідомо, чи до 10-го дотягнеться. Як да, брат Олександр каже, та прихід Ісуса Христа буде швидше. Буде. Але нам важливо, щоб наші діти зустрічали Ісуса разом з нами. Тому що коли прийде Христос, що ми йому скажемо? Господи, ось мій послужний список, я провів 50 євангельських програм. Нам прийдеться сказати, Господи, ось я і діти мої. Це найважливіше, що ми скажемо в той момент. Господь каже, я б вибрав Авраама, щоб він передав своїм дітям. Перше, чого це було, це заради дітей. А потім ми з вами знаємо Євангеліє. Ми, українці, потомки древніх русичів, які поклонялися Дажбогу, Стрибогу і іншим ідолам кам'яним, ми знаємо Бога. А ви знаєте, чому ми знаємо Бога? Ну, по-перше, батьки наші вложили нам, це так. Але ми знаємо Бога тому, що діти Авраама прийшли сюди. Так чи ні? Ну, до нас в Україну, не сюди. Сюди ми прийшли. Вони прийшли туди і донесли нам те, що самі знали. І якщо ми збережемо пізнання Господа, коли ми збережемо свої сім'ї, у нас буде духовний рівень на величезній висоті, то тоді ми не будемо переживати вже за своїх дітей, і ми будемо знати, що наші діти, вони будуть світлом. І вони далі понесуть Євангеліє. Вони будуть проповідувати, і обіцянка Христова збудеться, і ви отримаєте Святого Духа. І будуть снитися вашим старшим. І пророкувати будуть ваші сини. Це все буде. Але це буде тільки тоді, якщо буде збережене пізнання Господа. В сім'ї, в родині. Навіщо Христові церква? Хочу прочитати з вами разом ще один біблійний текст. Филип'ян, 2 розділ. Ви знаєте, завжди робиться акцент на тому, що церква існує для того, щоб нести вістку спасіння і проповідувати до останнього краю землі. Так і амінь. Але я хочу, щоб ми з цієї історії зрозуміли важливу річ. Щоб нам стати здатними донести вістку до останнього краю землі, ми тут повинні стати тими, кого хоче бачити з нас Господь. Филип'ян, 2 розділ, ми прочитаємо з 1-го вірша. Отож, коли є в Христі, є яка заохота, коли є яка потіха любові, коли є яка спільнота духа, коли є серце, яке і милосердя, то доповніть радість мою, щоби думали ви одне
і теж, щоб мали ту саму любов, одну згоду, один розум. І не робіть нічого підступом або щеванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе. І нехай кожен дбає не про своє, але кожен про інших. І нехай у вас будуть ті самі думки, що у Христі Ісусі. До кого звернені ці слова? Послідовників Авраама, мені підказує Дім. Не тільки. Уже не тільки до послідовників Авраама. Тому що лист написаний в Филипи. А Филипи – це вже було не єврейське місто. Там була церква. Церква в основному складалася з потомків, нащадків Авраама. Але це вже був новозавітній період, коли в церкву почали вливатися інші народи, інші племена, інші язики. І коли він звертається до цієї церкви, перше, до чого він церкву закликає в Филипах і каже, ви об'єдналися в Ісусі Христі. Ісус спас уже кожного з нас своєю кров'ю. Ми в ньому. Так, а що є в Ісусі Христі, що нас об'єднало? І він каже, потіха любові, спільнота духа. Ми маємо потребу в потісі чи ні? Я не знаю, хто в залі має потребу в тому, щоб його потішили. Як не крути, кожному потрібна підтримка. А де цю підтримку взяти? От якщо ми сидимо в цьому залі і звернемо увагу на того, хто сидить поруч, або, можливо, ззаду мене, бо поруч часто сидять ті, хто і так в нас перед очима постійно. А от того, хто ззаду сидить, або того, хто спереду сидить, постукати по плечі і сказати, брат, як справи? Може, тебе треба в чомусь потішити? Сестра, як в тебе справи? Які в тебе переживання в житті? За що я можу, чим я можу тобі допомогти? Як тебе підтримати? Помолитися за тебе. Потіха любові. Те, що є в Христі, чим ми можемо поділитися? Спільнота духа. Серце, милосердя. Це ті риси, яких нас наділяє Христос. Він наділяє нас не для того, щоб ми стали самі по собі такими гарними. А Він наділяє нас всіма рисами свого характеру для того, щоб цим всім ми послужили один одному. Тому що якщо нікого толку від того, якщо я такий гарний, правильний, праведний і наділений всіма рисами Христового характеру, але я це не використовую ніяким чином. І далі він каже, доповніть радість мою, щоб ви думали одне і те ж, і щоб мали ту саму любов, одну згоду і один розум. Коли апостол Павло писав ці слова до Филип'ян, я думаю, перед його очима стояли слова Ісуса, сказані безпосередньо перед Голгофським подвигом. В 17 розділі Євангелія від Івана, в первосвященницькій молитві, Ісус молиться за свій народ. І пам'ятаєте, про що Він молиться? Сімнадцятий розділ Євангелія від Івана, і ми прочитаємо 21-й вірш. «Щоби були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі. Щоби одно були в нас і вони, і щоби увірував світ, що мене ти послав». Скажіть, будь ласка, яка частина молитви Ісуса стосується євангелізації, а яка стосується внутрішньої церковної внутрішнього церковного життя. Задачку задав, да? Щоб ви були, каже, одно. Христос молиться за нас. І каже, щоб вони були, Отче, одно в мені, як я в тобі. І щоб вони були в нас одно ціле. Це ми тут. Це наше життя внутрішнє, церковне.
І якщо це буде, тільки тоді що стане? Увірує світ. Якщо цього не буде в нас всередині, світ не увірує. Павло мав в першоапостольській церкві, ви знаєте, коли я читаю історію першоапостольської церкви, ми читаємо дії апостолів, перші розділи, все спільне, підтримують один одного, разом моляться, проповідують Євангеліє, зціляються люди тисячами. Не так багато приходить. Павло ще не вмер. Павло вже пише послання свої, каже, чую, що ми з вами. Таке розділення. Так вже наділилися, каже. Один Павлів, другий Аполосів, третій Кифен, четвертий ще чийсь. Що відбувається, каже Павло? Чому він звертається і каже, доповніть мою радість, думайте одне, майте одну любов, одну згоду, один розум. Інакше світ не пізнає мене через вас. Кажуть, що тобі подарувати на день народження? Ви знаєте, я як пастор цієї церкви. Мені не треба від вас ніяких подарунків. Тільки одне мені можете подарувати. Оці слова виконайте. Майте один розум. Майте одну згоду. Майте одну любов. Щоб не було серед нас Павлових, Петрових, ще чиїхось. Ми одно. Ми одно. Ми один організм. Ми одне тіло. А головою цього тіла є Христос. Не пастор, не пресвітер, не діякон. Головою цього тіла є Христос. І він каже, робіть це. Будьте, майте цю єдність. Тоді весь світ пізнає, хто ви є. І тоді збудеться обіцянка збудеться. Пам'ятаєте, з чого ми починали? Четверте, що Господь хоче заради нас, щоб ми отримали обіцяне Богом. Перше, пам'ятаєте, що це було? Щоб ми пішли, навіть не знаючи куди. За Господом. Послідували за ним. Друге, принесли плід. Тут може бути двояке тлумачення. Плід наш, про який ми говорили, наші діти, наша сім'я, наша родина. Ну, звичайно, це і всі інші люди, яким ми засвідчимо про Ісуса. Щоб наш плід був збережений, не пішов в цей світ, тоді ми отримаємо обіцяне від Господа. Якщо ми, як церква, збережемо єдність з Господом, один з одним, збудеться обіцяне Господом і в житті нашої церкви. А Він обіцяв, дам вам Святого Духа. І ви станете моїми свідками, і понесете Євангеліє до останнього краю землі. Але це не відбудеться раніше, ніж ми станемо єдиними в Ісусі Христі, зберігаючи наших дітей в першу чергу. Нехай в цьому допоможе нам Господь. Навіщо Богові церква? Перше, щоб ми зберегли своїх дітей. І через них передали пізнання про Господа далі наступним своїм поколінням. Друге, щоб ми навчилися служити один одному, підтримувати один одного, потішати один одного, чути один одного, звертати уваги на потреби один одного більше, ніж на свої. Ну так говорить чи ні? Нехай кожен дбає не про своє, а кожен про інших. Щоб ми навчилися дбати один про одного і виробили ось цю єдність. Єдність Духа в союзі миру в Ісусі Христі. А тоді збудеться все, що пообіцяв Господь. Я чекаю виконання цієї обіцянки. А ви? Амінь. Мені вже, знаєте, от якось уже скільки можна чекати? Мені вже сумно і прикро від того, що ти молишся над хворим, а він не зціляється. Ти молишся над біснуватим, а біси сміються з нього.
Це прикро. Коли вже збудеться обіцяне Господом? Коли ми отримаємо цю силу, і це все буде працювати і діяти? А воно не відбудеться раніше, ніж ми не станемо одним цілим. Поки не буде в нас одної згоди, одного серця, одної думки, поки ми будемо тягнути воза в різні сторони. Нехай Господь нас від цього врятує. Нехай об'єднає і згуртує нас довкола Голгофського Христа, довкола імені Ісуса Христа, щоб Його обіцянки виконалися в нашому житті, при нашому житті, на наших очах, в житті наших дітей, заради Його слави, заради проповіді Євангелія і спасіння всього світу, починаючи від наших родин, від наших сімей, від нашої громади. І нехай в цьому Господь нам допоможе. Амінь. Запрошую до молитви. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що ми настільки потрібні Тобі, що Ти віддав найдорожче, що в Тебе було. Віддав Ісуса Христа, свого Сина. Ти заплатив ціну рівної, якій не існує у Всесвіті. І Ти говориш, що ми належимо Тобі. Господи, ми дійсно належимо Тобі. І нехай Твій Святий Дух запанує в наших серцях, щоб усвідомлення того, що ми не свої, а Твої, спонукало нас жити так, як вчить Тебе Слово Твоє. Потреби ближнього ставити вище за свої, мати потіху любові один для одного, мати одне серце, одну думку, одну єдність на всіх. І щоб ти міг прославитися в нашому житті, і щоб ти міг виконати обіцяне в житті кожного з нас, наших сімей, нашої церкви. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.